Всім доброго дня! Мій арсенал поповнився ще одним інструментом. На цей раз це паяльник для поліпропилену. У комплекті металевий кейс. Це дуже непогано, тому що пластиковий кейс можна поплавити гарячим паяльником при роботі. Мануал на два типи паяльника цього виробника та пустий гарантійний талон. Сам паяльник, шнур звичайний, незахищений, без оплетки. Паяльник компактний, вузенький, має отаку незйомну підставку. Це мені сподобалось. При роботі не треба буде шукати, куди його притулити, щоб нічого не спалити. Паяльник не важкий, зручна ручка. Також у комплекті викрутка, шестигранник та два гвинта для кріплення насадок. Самі насадки начебто покриті тефлоном, так написано в мануалі. У одній з насадок різьба для кріпежного винта. Насадки легенькі, це не дуже гарно для стабільності температури. Гвинти під шестигранник. Спробуємо зібрати докупи все це добро. Основна перевага для мене у цьому паяльнику – вузька нагрівальна пластина. Коли потрібно працювати в обмеженому просторі, це стане у нагоді. Друга перевага цього паяльника для мене – це невелика потужність. 1100 Вт. Цього достатньо для невеликих об'ємів роботи. Та можна використовувати звичайний побутовий подовжувач. Наступна перевага для мене була невелика ціна, але радість відносно ціни була недовгою, бо зателефонував продавець та сказав, що треба заплатити на 100 гривень більше. Враховуючи доставку, ціна стала звичайною. Маленька незйомна підставка, як я і казав раніше, для мене це теж плюс. Настав час провести випробування напругою. Підключаю мережу, спалахує зелена лампочка, що свідчить про наявність електроживлення. Червона лампочка спалахує, коли паяльник нагрівся, згідно з положенням терморегулятора. У ручному режимі терморегулятор працює. Паяльник трохи нагрівся вже. Спробую, як паяльник поводить себе в стаціонарному положенні терморегулятора. Добре. Рахуємо, що цей тест теж пройдено. Шкала ручки терморегулятора від 0 до 300 градусів. Але ж, мабуть, це дуже приблизно, бо температура паяльника залежить від температури навколо. Вважаю, що для моїх завдань інструмент доволі непоганий. Всім добрим людям, миру та добра.